Європа має за цей щит заплатити. І вона буде платити. Я син нації свінопасів. Якщо мені президент Зеленський завтра дасть наказ нам напасти на Польщу, він буде просто посланий на три букви. Я постійно плачу. Якщо ти, свіноматка, воспитала такого ж дегенерата, ну так будь добра. Ми вищі, ніж вони. Легко жити з двома очима, правильно? А ви спробуйте з одним пожити. Іван Залізняк – військовослужбовець ЗСУ та екс-азовець. У полку Залізняк прослужив 3 роки на війні з 2014-го. Говорить, якщо ви пов'язані з полком Азов, то ви пов'язані з ним на все життя. На великій війні Іван парамедик і з побратимами звільнив не один населений пункт, а ще побував у найгарячіших боях цієї війни. Щоправда, в яких поки розповісти не може. Усе його життя – це суцільна боротьба та битва. Залізняк – співзасновник громадського руху «Традиція і порядок». Прибічники руху виступали проти Української православної церкви Московського патріархату та проти проросійських рухів. Водночас своєю метою організація декларує побудову сильної та незалежної держави на засадах традиціоналізму, консерватизму та патріотизму. А ще в Івана є біржа для громадян Росії, які бажають займатися підривною діяльністю. Товариство, вітаю. Це спецпроект «Апостроф ТІВІ Воїни». І сьогодні герой нашого випуску – Іван Залізняк, військовослужбовець ЗСУ, співзасновник громадського руху «Традиція і порядок», парамедик, блогер та екс-азовець. Іване, вітаю. Боже, блогер – це жахливе слово. Вітаю вас теж. Я ненавиджу блогерів. Ну, менше з тим, Іване, у вас величезна аудиторія, тому я можу вас назвати блогером. Та можете мене ким завгодно назвати. Добре, Іване, ви екс-азовець. Як ви обрали Азов і чому пішли з Азову? Та з Азову піти неможливо, якщо ви туди вже потрапили. Так чи інакше, ваше життя буде постійно пов'язане з полком. Наприклад, сьогодні я збирав і відправляв медицину для свого побратима, брата Харста, який зараз знаходиться теж в зоні АТО. Тобто, ну, якщо ви пов'язані з полком, то ви пов'язані з ним на все життя. Бійці полку Азову, вони відомі своєю неймовірною підготовкою. У світі є якийсь аналог або прототип полку? В сучасному світі, думаю, ні. Але я би це, можливо, порівняв би з старими лицарськими орденами. Наприклад, тамплієри, це різні ті, хто започатковував хрестові походи, Лівонський орден, можливо, з цими орденами, які потрапити дуже важко, і людина, коли туди потрапляє, вона вже пов'язує все своє життя з цим орденом. А французький іноземний легіон? Ні, французький іноземний легіон при всій повазі – ні. Я дивилася ваші інтерв'ю, і от ви в одному з них сказали, що починаючи з 16-17 років, моє життя – це постійний треш. От що у вашому житті відбувалося, які події ви от описуєте як постійний треш? Та постійний треш – це коли ви мешкаєте, наприклад, на 3-му поверсі, а виходите на 5-му. Знаєте чому? Чому? Тому що на 3-му, швидше за все, вас можуть чекати люди, яких найняли, аби вас вбити. Або, наприклад, коли ви виходите з будинку і зупиняєтесь на хвилину і просто дивитесь по сторонам. Тому що людина, з якою у вас там вчора був конфлікт, досить заможний, впливова, і, можливо, вона найняла людей, які мають вас або вбити, або зробити з вас інваліда. Це називається трешове життя. Ця історія була в 16 років, тобто у вас стався конфлікт з якимось чиновником? Так, постійно. З наркоділками ромської національності. Так це сьогодні називається? Цигани не заказати? Ромська національність. Там постійно з якимось криміналом. Так, постійно було. Мав чіткі, вже з того віку, мав чіткі свої позиції. Від них ніколи не вліво і вправо не відходив, рухався прямо. Тому такі, якщо ви рухаєтесь по життю прямо, і нікуди не звертаєте, то швидше за все, що у вас будуть конфлікти. Будьте до них готові.
Ну, а яка причина цих конфліктів? Чому вони ставалися? Та вже більшість цих людей вже на цьому світі немає. Типу, гроші, вплив, слова. Там, в тому світі, якому я ріс, слово мало значення. І за слова потрібно було відповідати. Насильство – це світ насильства. Світ, в якому я ріс. Що це за світ? Ну, пишіть його. Світ, в якому я ріс. Це світ кримінала або навколо кримінала. Світ псевдокримінальних цінностей, які сьогодні до мене псевдокримінальні. Якось пов'язується постійно з конфліктом. Це 99% – це конфлікт задля грошей, задля поваги оточуючих, задля піднімання по соціальних сходах. Це. Тобто боротьба, да, і насильство. Дарвіновська, це дарвіновська теорія виживання. Так. І саме це сформувало ваш такий стрижень духовний, так? Я думаю, що я таким народився. І якщо ви таким вже народилися, то швидше за все, ви не формуєтесь, а ви просто стаєте тим, ким ви вже народилися. Можливо, соціальна складова, як школа, там дитячий садок, вони будуть намагатися зробити вас іншим, але все одно, куди б ви не опинилися, в яких би умови ви не потрапили, ви все одно станете самі собою. Добре. Іван Залізняк – це псевдонім. Ну, ім'я справжнє, Залізняк – це псевдонім, адже в мережі є інформація, що ваше прізвище – Пилипчук. Вочевидь, так. Ви Залізняка списали з образа очільника гайдамаків Максима, так. Залізняка. Як народився Іван Залізняк? Постійні конфлікти з правоохоронцями. Це були акції протесту, бійки з правоохоронцями. І якщо ви громадський активіст, якщо у вас є чітка права політична позиція, ви будете так чи інакше затримані, і певний час ви будете завжди проводити у відділках. До 3 діб ви можете провести у відділку без ніяких звинувачень, і більше ви можете провести, якщо якісь там певні звинувачення вам будуть висунені. Коли мене затримували, це там на 3 години, на 3 діб, здебільшого потрібно з'ясувати вашу особистість. Хто ви є? Вас затримали? Хто я сижу? Тобто слідчий, наприклад, розуміє, що хто я, він вже мене знає, я є в арморі. Але для цього, аби мене ідентифікувати, йому потрібні мої певні документи. Документи я, звісно, з собою ніколи ніяких не носив. І коли мене запитували, хто я казав, я Іван Залізняк. 01.04.88 року народження. І ми обидва розуміли, що це неправда, але для їх, я казав, для вас, я Іван Залізняк, мені казали, ви можете провести до з'ясування особи там стільки-то 3 дні. Я кажу, навіть якщо я проведу у вас 3330 днів, 3 дні, для вас я буду Іваном Залізняком. Ось так. І навіть в арморі, я скажу, є проти Івана Залізняка якісь там статті, десь мене так випускали. А у вас є якісь, окрім адміністративних проваджень, кримінальні історії? Да, були хуліганства, часть перша, часть друга нанесення легких, середніх побоїв, тяжкості. Потім організація масових безладів, участь масових безладів. Щось таке. У мене там володіння, зберігання зброї та багато чого. А ким ви працювали в цей час, от, коли Івана Залізняка затримували там на 3, на скількись там діб? Ви маєте на увазі, де я брав гроші, чи ким я працював? Де ви брали гроші для життя? Я спеціаліст з екстремальних перемовин. Я можу знайти спільну мову будь-де, будь-ким. З чого я заробляв. Угу. В якому році ви створили громадський рух «Традиція і порядок»? Його створили ми, а не я. Його створив Богдан Ходаковський, ще там декілька було людей. Це років 7 десь назад, якщо не помиляюся. Основна ідея була боротьба за Українську православну церкву. Тоді це був ще Київський патріархат.
боротьба з московським патріархатом, боротьба за традиційні сімейні цінності, боротьба проти організації, яку ми вважали терористичною, підривною, ЛГБТ. А як ви з співзасновниками обрали ідеологію? От на Вікі написано, що ви ультраправа консервативна організація. Ну, я просто не розумію слово ультраправа. Ну, просто права традиційна організація сімейних традиційних консервативних цінностей. Вам пропонували колись гроші за участь у протесті? Протесті проти чого? Ну, в Україні часто проходять різні масові акції протестів, і до добре фізично підготовлених людей часто приходять і пропонують гроші. Або до, тим паче, до співзасновників громадських організацій, які гуртують навколо себе таких людей. Да. Нюанс в тому, що проти того, що нам не подобається, ми можемо протестувати і навіть за свої гроші, вкладувати ще свої гроші. А проти, а за те, або проти чого, наприклад, ми би ніколи не приймали би участь в ОПЗЖ. Уявляєте, яка це ганьба, навіть за великі гроші, прийняти сторону ОПЗЖ або там Шарія. Тобто ні, це такого ніколи не було і більш такого ніколи не буде. А за те, що нам, ми готові, наприклад, там проти зняття мораторію про продаж землі. Та нам не потрібно платити. Ми і так проти зняття мораторію на продаж землі. Ну і все, в цьому є нюанс. А здебільшого найбагатші політичні партії – це проросійські партії. Вони фінансувалися. Наприклад, нормальна проукраїнськи налаштована політична партія або організація, вона вам нічого не заплатить, тому що в них немає грошей. От і все. Крім того, що ви відстоюєте традиційні сімейні цінності і виступаєте проти цінностей ЛГБТ-спільноти, ви виступали проти УПЦМП, проти Української православної церкви Московського патріархату. Так. Яка найбільша небезпека, на вашу думку, саме від Московського патріархату в Україні? Московський патріархат в Україні, його, так би мовити, його священництво є прямим агентом впливу Москви. Вони є найбільшою небезпекою для української держави. Цю агентуру потрібно заарештувати. І я впевнений, що московських попів можна буде з легкістю міняти на наших військовополонених. Один до двох, наприклад. А деяких, там, як Паша Мерседес, там, я би поміняв би на 100-200 військовополонених українських військовослужбовців. Києво-Печерська лавра – це для Київської Русі, то, взагалі для України досить важлива святиня, так. Але вона належить до УПЦ-МП. От як Києво-Печерську лавру повернути під юрисдикцію Православної церкви України? Ми повернемось з фронту і ми все повернемо. Це все буде там за годину, ми це все зробимо. Добре, ви розділяєте віру в Бога і віру в церкву? Звичайно, я розділяю віру в Бога і віру в церкву. На жаль, не кожна людина, що вдягла рясу, є дійсно посланцем Бога. Добре, після початку повномасштабної війни якось змінилися цінності чи підходи у громадського руху «Традиція і порядок»? Після початку повномасштабної війни ми, «Традиція і порядок», ми відразу казали, що велика війна буде, ми до неї готувалися, ми були вже готові, ми чекали, можливо, там не 24-го числа, ми чисел точних ми не знали, але ми точно знали, що війна велика буде. Ми були вже до неї підготовлені і фізично, і екіпірування у нас було, і якась зброя була. Ми просто традиції і порядок після початку війни переформатувалися в військові підрозділи. Частина бійців традиції і порядок сьогодні в спецназі, там головному управлінню розвідки або Альфа. Частина в ЗСУ, частина пішла в Азов. Ну, і я скажу, що людьми з традиції порядок, мені не соромно за жодного хлопця, що вийшов з нашої школи традиції порядок.
Давайте поговоримо про ЛГБТ-спільноту, точніше про останній пост українського співака Меловіна. Він написав, точніше, ну, висловив таке звинувачення, що начебто традицію і порядок 5 років фінансувала Росія. Це одна частина посту. Інша частина посту, вона стосується того, що ви постійно виходили проти маршу рівності. От чому український співака звинувачує вашу організацію у фінансуванні з боку Росії? Чесно, я думаю, що Меловін ніколи навіть не чув про організацію традиції порядок, і тим більше він не зможе пояснити, що таке фінансування, або там, як він казав, рука Москви. Да? Я думаю, якщо його посадити в крісло і запитати йому прямо це запитання, він нічого не скаже. Він почне щось бельмотіти, і в нього буде слюна капати з рота. І, можливо, Меловіну хтось це підказав, якась людина. Ну, зрештою, і я впевнений, що знаєте, коли слово чогось варте? Коли людина готова за своє слово померти, віддати здоров'я і свободу. Я думаю, Меловін не готовий заради цих висловів жертвувати ні здоров'ям, ні свободою, ні тим більше життям. Тому, швидше за все, ці слова нічого не варті. А от, наприклад, я готовий віддати своє здоров'я, життя і свободу, аби спростувати це. Тому що я вважаю, що честь головніше. І честь завжди потрібно. Ну, честь – це перше, що у нас є. Без честі немає життя. Тому людина або вибачиться за свої слова, або буде по-іншому. Ви досі не отримали вибачень? Ні, я не отримав. Я, ну, і не чекаю від Меловіна вибачень. Хай сам просто вибачиться, далі, як я буду вважати за потрібне, так я і зроблю. А ви будете позиватися до суду? Адже якщо це неправда, то це наклеп, і це вже юридична відповідальність. Ну, і це честь. Ну, я буду судити за своїми законами. Здебільшого в суд у нас звертаються потерпілі, я себе потерпілим не вважаю. Типа, я поступлю так, як вважаю за потрібне, за своїми законами. Стандартне запитання, але я в усіх запитую про 24 лютого і про найважчий бій, коли, можливо, здавалося, що, ну, це останній бій. Так, 24 числа я прокинувся і думаю, слава Богу, що в мене немає дітей, собак, котів і родини. Я так подумав. І все, зібрав речі і поїхав на точку збору. Найважчий бій був село Нове Басань, коли ми потрапили в оточення, і я відчув присутність смерті поруч. Це був найважчий бій. Якщо що, одразу ху**. Русский! Парняга, виходи! Вон, ти право, я лево. Виходи, будеш жити! О! Виходи, пацан! Вон, хто-то голову висунув. Що ви тоді відчули? Час якось зупинився, кольори втратили свою яскравість, і весь простір, що оточував мене, якось наповнився якоюсь рідиною. Пізніше, за декілька там десятків метрів від себе, я знайшов 3 тіла наших військовослужбовців. Їх розстріляли, і один з трупів замінували, до речі. До 24 лютого, до початку повномасштабної війни, ви були в АТО? Так. І в АТО такого не було, правильно? Саме в таких боях я участі не брав. Я вів позиційні, юнгерівські бої в окопах. Угу. Я маю на увазі відчуття смерті, ні, страху тоді не було? Ні. А на Майдані ви були? Так, до останнього дня. От Майдан, до речі, я вас переб'ю чимось. День розстрілу, плюс-мінус, от добре ви сказали, плюс-мінус, теж атмосфера була наповнена цим самим відчуттям. Я якраз саме захотіла запитати про ці дні, що ви тоді відчували, де ви тоді були? Ви були серед тих українців, які намагалися прорватися так, на Банкову? Так, я переступав через трупи якоїсь людини без голови. Я, до речі, і от дійсно наповнення атмосфери, я забирав поранених, виносив їх до главпоштампу
там склад були поранені, і трупи, і відчуття дійсно, да, відчуття, я вже навіть забувся це відчуття смерті. І да, повітря було наповнено цим відчуттям. Ви були на Майдані в той день? Ні, я була в школі. От відчуття, да, 100%. Ці трупи складені, укриті простирадлами, пам'ятаєте? По вулиці, так, да, да, це дійсно. Я пам'ятаю, дивно, як багато трупів були без взуття. Чому? От я не знаю, чому. От людина чомусь при пострілі, можливо, втрачає черевик. І багато трупів дійсно було без... Ви не звертали на це уваги? Ну, я пам'ятаю ці кадри, ну, коли складали тіла, їх накривали простирадлами. Я пам'ятаю так, що без взуття. Можливо, їх знімали? Ні, можливо, при пострілі людина, коли падає, вони з неї злітають. Або вони можуть в неї падати, коли ви тягнете пораненого. А як ви вважаєте, чому після Майдану, після того, коли от вперше настільки масово пролилась кров, потрібно було все одно ось ці 8 років, щоб остаточно зрозуміти, що Росія – це країна-терористка, і те, що ці 8 років вона тут діяла, розмножувала свої політичні партії, канали. Чому 8 років начебто про Майдан, ну, так не говорили і не згадували? П'ята колона Москви – це... партії ОПЗЖ, блоки Шарія, ті, що транслювали думку Москви про те, що війна на Донбасі – це братовбивча війна. І українці, я казав про це, українці, на жаль, дуже легковірна нація. Вони легко забувають образи і вірять іноді своїм ворогам. А свої герої вони здебільшого згадують лише в минулому часі. Що для вас війна? Війна – це найцікавіша пригода в моєму житті. Ну, чесно кажу, я не буду казати, як, наприклад, деякі там масові медійні блогери, що війна – це дуже печально. Я постійно плачу, і я не знаю, як я буду лікувати свій ПТСР. Ви не знаєте, що таке війна. Війна, чесно, я народився для війни, мені це подобається. Найкращих людей, які мене оточують, я знайшов на війні. Людей, які були мені не потрібні, я втратив завдяки війні. Вони від мене відійшли. Це люди, які там позиціонували себе як воїни, самураї, характерники. Вони всі, а на ділі те саме. Коротше, що там пішло не так. І вони всі пішли з мого життя. Натомість мене сьогодні оточують чудові люди, кращі люди в цій країні. Але ж не всі народження для війни, не всі воїни, але менше з тим багато добровольців, багато людей, які відчувають в собі внутрішнє бажання захищати країну. Але вони думають про ПТСР і про страхи війни. Я не думаю про людей, які думають про ПТСР. Я думаю, що в мене, швидше за все, проблеми були раніше і зараз. У мене все стабільно, нічого не змінюється. Ну, людина-доброволець, яка думає про ПТСР, ну, друже, ти приймаєш участь у священній війні. Який ПТСР? Ти що, в Афганістані чи в Чечні, в чужій? ПТСР хай буде у російського військовослужбовця, який за 2000 кілометрів відправився сюди, будинок якого десь там в Сибірі, а він воює тут. У нього хай буде ПТСР, хай він собі пояснює, чому він воює. А я воюю своєму... Ну, за свою родину, в своїй країні. Мені не потрібен ні допомога лікарів, ні в мене не буде ніколи ПТСР. Я прав 100% в цій війні. От і все. Військовослужбовець, скоріш за все, завжди продумує для себе, що, можливо, два варіанти – або лишитися живим, або померти. Як ви, що для вас життя і що для вас смерть? Ну, якби у мене... Ну, я так і обирав багато разів. Ну, книги самураїв Хагакура, Цукамото Мінатома, по-моєму, якщо не помиляюсь, він писав, що самурай завжди обирає смерть. Пізніше, через життєвий досвід, я побачив, що якщо ви обираєте смерть, то смерть не завжди обирає вас, наприклад. Може таке бути. Людина, яка вибирає померти, вона не завжди помирає. Це стосовно мене. Але якщо чуже життя опинялось в моїх руках, я завжди обирав життя. Наприклад, навіть російським військовополоненим, пораненим. Завжди обирайте життя. Ніколи не вбивайте людину, якщо ви можете зберегти її життя. Обирайте чуже життя.
Але якщо ви самі ризикуєте, ну, я це по собі, друзі, міряю, я нікому нічого не раджу, то я обирав завжди смерть. Ви якось продумували цей момент, якщо можна так сказати? Да, є чудова психологічна вправа, коли ви щодня думаєте про смерть і моделюєте для себе якісь ситуації, де ви мали би загинути в тому чи іншому місці. Є така психологічна вправа. У вас є сценарій смерті приблизно або змодельована ситуація? Ну, так, так. Я моделював. Плюс-мінус мені цікавило, що б я сказав перед смертю, якби міг би щось сказати, якби в мене був би час. Що би я сказав людям, які були би поруч зі мною? Або які варіанти померти я би, наприклад, обрав. Там класно було би встановити якусь МОН на груді і забрати своє життя, і там життя там якомога більше своїх ворогів. Це чудова смерть воїна. Після смерті йде поховання. Ви про це думали щодо церемонії, процесії поховання? Так, сьогодні я про це багато думаю. І людям, які народились воїнами, які бачать свій шлях як воїна, я хотів би порадити відразу подумати про це і зробити або аудіо, або відео, або письмове звернення так, як вони хотіли би, аби їх поховали. У мене є знайомі, яких нещодавно ховали, і які все життя прожили, не були християнами. Вони хотіли, наприклад, аби їх не поховали, вони хотіли, аби їхнє тіло спалили. Ну, навіщо ви цих людей відспівуєте в соборах, відспівують їх священники, яких вони терпіти не могли б за життя? Я вважаю, що це якась помилка, і це потрібно виправити. А як щодо родин, які, ну... Це, наприклад, моє поховання. Можливо, воно хай буде так, як захочу я, а не моя родина. Там, йти на зустріч бабушки і мамі, людину один раз ховають. Як вона захоче, так хай буде. Ну, але ж для цього потрібно пояснити родині. От люди, хай воїни, якщо вони ми народилися, якщо ви народились в військовій формі, а не вдягли її, тому, будь ласка, за життя про це все вже подумайте. Моя вам порада. Зараз вже восьмий місяць війни триває. Починаються різні політичні скандали, починається інколи зрада з'являтися. Як ви ставитеся до політиків і до військовослужбовців, які зараз намагаються розганяти зраду? Є військовий час. І військовий час, як про покійників, або хорошо, або нічого. І от ці соплі, де там яка-то бригада ТРО розповідає, що їх кинули на першу лінію, а мали вони стояти на четвертому, всі ці відео-висери мають жорстоко каратися. Ворог не має бачити жодної нашого слабкого місця. Жодного того, він не має бачити того, за що можна було вчепитися, і що можна було розкачати ситуацію всередині країни. Буде мир, будь ласка, піднімайте будь-яке лайно, яке ви забажаєте. Поки місь йде війна, стисни зуби і мовчи. Я знав в 2014-2015 році бійців там з правого сектору, які воювали за допомогою ножів. Вони вночі залазили на блокпости з сєперами, вирізали їх і так здобували собі зброю. А люди ці воювали в кроксах і в спортивних штанах, і все, а не нили. І вони не отримували ні заробітню платню, ні гроші за поранення. А якщо згинули, то вони гинули як мирні жителі в АТО. Все. Як ви думаєте, багато таких історій було ось за ці 8 років війни на Донбасі? Більш ніж. Я знаю достатньо. Їх більше, напевно. Що таке біржа Залізняка? Біржа Залізняка – це проєкт мене і ще одної служби, не скажу якої, тому що договір підписав про нерозголошення. Наприклад, ви живете в Росії, ви не маєте жодних політичних поглядів, вам байдуже. Але Росія – це країна зубожіння. І ви хочете заробити десь там в якоїсь В'ятки чи Сімипалатинське, будь ласка, пропонуйте щось через мій канал,
через спеціальний, там, спеціальні, типу, там є номери, до яких ви звертаєтесь в телеграм-каналі моєму, пропонуєте якусь роботу, там, наприклад, спалити військкомат. Вам відкривається рахунок, ви палите військкомат і отримуєте гроші. А якщо людина загине? Ну, родина отримає? Ні, нічого родина не отримає. Це вже окремо обговорюєте. Ну, можливо. Якщо, давайте так, якщо робота буде того вартувати, ми не хочемо, аби люди, які працюють на біржі Залізняка, гинули. Ми не хочемо, аби ці люди потрапляли у в'язницю. Нам цього не потрібно. Ми хочемо, аби ці люди якомога більшої шкоди завдавали Кремлю, заробляли гроші і лишалися на свободі. А тобто займалися диверсійною діяльністю? Так, займалися диверсійною діяльністю проти нашого спільного ворога. Тому що я вважаю, що Кремль – ворог не лише України, але й росіян теж. Є вже якісь такі історії так, звернення? Безліч. Без прив'язки до місцевості, конкретних подій, як це відбувається? Що ці люди робили? Та без питань. Перша акція була – це людина спалила військкомат. Він тримав телефон в одній руці, а іншою кидав пляшки з коктейлями Молотова. Ми йому розписали, як весь цей коктейль Молотова зробити, що вдягати, аби не попастися, як йти до точки, де він буде працювати, потім як звідти вертатися. Все йому повністю пояснили, пояснювали. І дуже смішно було, коли він кинув першу пляшку, і вона не розбилася. І він відразу підібрав іншу, у нього було їх дві, про всяк випадок. І з іншої пляшки в нього вже все вийшло. Військомат згорів? Так. А ще, окрім коктейлю Молотова, військомат? Підпали автозаків, підпали поліцейських автівок. І не скажу ще чого. Угу. Добре, багато отримаєте таких заявок? Так, сотні. А як ви, до речі, відсіюєте тих людей, які дійсно вважають, що Путін – це їхній ворог, і тих, що підтримують Росію і навпаки хочуть якось з'ясувати, хто ви, де ви, можливо, якось підставити вас, зрозуміти ваші способи, біржа, як ви Залізняка, дієте? Біржа Залізняка не відповідає на питання. Біржа Залізняка дає варіанти заробити і дає варіанти щось зробити. Людина, якщо буде чогось запитувати у людини, яка з нею працює, це може бути я особисто, а можуть бути мої люди. Ну, він не отримає відповіді на такі запитання, швидше за все, він буде заробляти грузчиком на варшавському ринку в Москві, десь там. Тобто чітко пропонуєш, чітко тобі дається сума, дається гаманець, працюй. Але все-таки якось відсіюєте кандидатів? Так, безліч є, безліч людей, які просто гають час і свій, і наш. А наприклад, кого ви не берете? Кого ми не беремо? Так. Людини, які просять, наприклад, якісь аванси, або люди, які дають нечітку відеокартинку. Якщо не зрозуміло, що ти зробив, ти гроші не отримуєш. Там потрібно чітка відеофотофіксація. Угу. Так, а где Залізняк, который звонил матери погибшего солдата и издевался над ней? Приблизно такі меседжі ширяться різними пропагандистськими телеграм-каналами. Я тут зараз сижу. Досить багато постів саме про вас. Mm-hmm. От СМІ таке відчуття, що наче вони полюють на вас. Як ви до цього ставитеся? Як ви думаєте, вас там бояться чи навпаки оголошують полювання на вас? Та я сам на них полюю. Ну, я ж... Колись в інстаграмі мені прийшло повідомлення, що ввечері, що приїжджай сам, і ти там відповіси за все, що робив, там про матерів і тому подібного. Я кажу, окей, без питань. Я нікому не сказав, жодній людині. І я встав і приїхав на цю адресу, куди мене викликали. Це був вечір, це вже була комендантська година, і все. І так, наприклад, якщо людина... якась там в Києві, або після війни, або зараз, коли я зараз в Києві перебуваю, захоче зі мною зустрітися і мені напише, то велика вірогідність того, що я приїду на цю адресу. Угу. Тому полювати на мене не потрібно. На ловця і звір біжить. Я і сам прийду, куди потрібно буде.
Що це за історія із начебто дзвінком до матері та знущаннями? Я ненавиджу тупість. І, по-перше, як це відео, яке там шокувало інтернет, з'явилося в інтернеті, знаєте як? Да, я думав, що я медик взагалі, я думав, що людина жива. І я підійшов до неї, аби допомогти. Я побачив, що у людини відсутні ознаки життя. Я шукав документи, натомість знайшов у нього презервативи в кишенях. Це була нова Басань. В Басані нема борделей і проституток. В Басані мешкають діти і жінки. Ну що ви хотіли, яку реакцію хотіли від мене добитися? Лицарської честі і справедливості? Якщо ти, свіноматка, воспитала такого ж дегенерата, ну так будь добра. Хай їй теж боляче стане за те, що це животне накоїло в Україні. Ви парамедик, і вам часто приходиться рятувати російських військових. Ну, як ви випадки, себе да. стримуєте? Воював де? В яких участь... бойових діях приймав участь? Продовжуйте операцію в Карабахі. Продовжуйте. В составі якого підрозділення? Миротворчої бригади. Та я не стримую, я просто роблю те, що маю робити. Для мене ці люди – це обмінний фонд. За мертвого росіяна, ну, мертвого росіяна теж можна обміняти, але ви живого росіянина обміняєте на нашого побратима. Тому обмінний фонд. Я ж казав, обирайте завжди життя. Смерть, якщо потрібно буде, вона сама забере все, що їй треба. Я розумію, що зараз десь там в полоні мій товариш сидить. І я можу цю людину обміняти на свого товариша, витягти його з полону. І тим більше ми вищі, розумієте? Я знаю, що мені ніхто ніколи не допоможе. Я знаю, що мене будуть катувати і знущатися наді мною. Але саме факт того, що я вище, ми, українці, як нація, вище, ми благородніші, ми лицарі, і ми ніколи не опустимося до такого, як кастрування військовополонених, як відрізання голов. Для мене це варварство і дикість. Робити таке з людиною. Я цього не розумію. Ми ніколи, український вояк ніколи нікого не гвалтував і не грабував. Навіщо мені грабувати в своєму домі? Це все і так моє, те, що я бачу навколо. Це вони грабують, вони гвалтівники. Вони знущаються військовополонених або там ще щось типу, роблять огидні якісь поступки. Ми вище, ніж вони. І я з такої позиції буду жити, і з такої позиції я помру. А що, до речі, вам розповідають російські військовополонені? Адже спочатку вони прийшли із казкою, що це в них навчання, потім вони за якимись шампунями виходили, потім не знали, куди їх привезли. От що вам розповідали полонені? Жодний військовополонений російський, він міг вам би розповісти 100 причин, чому він опинився тут. Чому ви маєте лишити його живим, наприклад? Але жодний російський військовослужбовець не готовий сказати свої якісь життєві пріоритети, за що він готовий віддати життя. Наприклад, я можу сказати, за що я готовий віддати своє життя. Ці люди прийшли сюди грабувати, гвалтувати, вбивати, але всі вони дуже хочуть повернутися додому. Ну, розбійники. Просто звичайна банда, яку вдягли в військову форму. Вони всі розповідають, що вони тут помилково, що вони нікого, звичайно, він нікого не вбивав, що йому наказали. Якщо мені президент Зеленський завтра дасть наказ нам напасти на Польщу, він буде просто посланий на 3 букви. І все. Мені достатньо сили сказати людям ні. Якщо він виріс йому 20 років там, чи 28 років, і він не може Путіну сказати ні на, ну, на явно злочинний наказ, явно наказ злочинний, то я його не розумію. А як, до речі, ну, ви розповідаєте російським військовим, які в полоні, от що роблять їхні так звані побратими? От про ці зґвалтування, про ці катування, що вони говорять, як вони на це реагують? Не цікаво, розумієте, з військовополоненим здебільшого працювати не цікаво, тому що він буде погоджуватися з усім, що ви йому скажете, аби зберегти просто свою шкуру. Тому який сенс йому там щось розповідати, ну...
перед свиньями бісером не машу. Знаєте, поговорка є така? Ну, навіщо мені перед свиньою махати бісером? А що сталося з вашим оком? Поранення, на міні підірвався. І що вам говорять лікарі? Ваш зір відновиться? Раніше мені казали, що 90%, що зір відновиться, а зараз вже дають 50%, що в мене ставки падають з кожним разом. Але ви з позитивом ставитесь до цього чи ні? Та звісно, з позитивом. Як ще мені до цього ставитися? Певно, Бог вирішив зробити мій хрест трохи важчим, аби моє життя було ще цікавішим. Ну, легко жити з двома очима, правильно? А ви спробуйте з одним пожити. Угу. От так. Ви, до речі, дуже багато читаєте, так? Ви понад 1000 книг прочитали. Так, може і більше, до речі. І як зараз із читанням? Жахливо. Дякую, до речі, людям, які придумали електронну книжку, тому що там можна збільшувати шрифт для читання. Тому це мені дуже допомагає. Але сьогодні я навіть, навіть важко читати електронні книжки, нагружати одне це око, але мене і так погано бачить. Читаю, слухаю аудіокнижки. В цьому світі є країни, які висловлюють абсолютну підтримку для України, наприклад, Польща, Великобританія, Сполучені Штати. Є країни, які досить неоднозначно реагують на цю війну. Як ви ставитесь, наприклад, до Ізраїлю та політики Ізраїля? Ізраїль сильна країна, і заснували її сильні люди. Це були терористи і спецназовці. Знали, що Ізраїль заснував терористи і спецназівці? Ну, про терористів ні. Так, вони підривали готелі, де жили військовослужбовці Великобританії, наприклад. Оце вони робили так. І мені подобається політика Ізраїля тим, що всі люди, які, на думку Ізраїля, скоїли якісь злочини проти Ізраїля як держави або проти ізраїльтян, всі рано чи пізно були вбиті, всі були знищені. Я думаю, цей досвід Україні потрібно перейняти. Але той Ізраїль, що сьогодні неоднозначно висловлює свою позицію, мені не зрозумілий. Я сподіваюся, що Ізраїль надасть ту допомогу Україні, яку він може надати. А нам не потрібні польові кухні і дитяче питання. Нам потрібні системи ПВО. Дайте нам їх, і все буде добре. А що має статися для того, щоб Ізраїль почав надавати зброю? От коли нещодавно, 10 жовтня, була масована атака по всій території України, наші партнери із Заходу, з Європи, відразу почали говорити про те, що нам будуть надавати більше систем ППО і інші види озброєння. Водночас Ізраїль, в принципі, не реагує якось настільки різко і так болісно, як Європа. Я думаю, Ізраїлю потрібно ще більше переглянути сутність війни України і Росії і зрозуміти, що ворогом Росії в Україні є Ізраїль теж. І коли вони це зрозуміють, то, можливо, вони будуть надавати те, що дійсно можуть нам надати. Українська спільнота, діаспора в Канаді і взагалі по всьому світу, вона досить така широка. Як ви ставитесь до підтримки українців, які за кордоном? Я вважаю підтримку спільноти в Канаді та США недостатньо. Вони могли би зробити більше на сьогоднішній момент. І наприклад, на жаль, спільнота українська в Канаді або в США, вона не розуміє тієї ситуації, яка відбувається в Україні. Дивно, коли я спілкуюся з українцями в Канаді, які там друге покоління, третє покоління, і вони роблять якісь зауваження українським військовослужбовцям щодо вимови, як він розмовляє. Ну, люди добрі, схаменіться вже. Ми воюємо. Дія завжди вища, ніж слово. А що вони мають робити? Вони мають робити більше, ніж те, що вони роблять, і розуміти найголовніше українських військових, українських російськомовних військових. Те, що вони відмовляються зрозуміти. Це про те, що деякі українські військові говорять російською, так і... Та 90% українських військових російськомовні, я вас здивую.
Ну, можливо, але мені здається, тут якось 50 на 50. Ні, 90. 100% мого підрозділу, а це один з найвпливовіших, найдієвіших підрозділів Збройних сил України російськомовні. На жаль. Але мої діти, вони будуть розмовляти українською мовою, і швидше за все російською вони будуть взагалі не розуміти. До речі, лагідна українізація. От це має бути... згадав зразу Мухарського. Це його вислів. Лагідна українізація. Як бути з нею? Дійсно потрібно так насаджувати спокійно, поступово українську мову? Чи все-таки діяти радикально? Та діяти радикально, звісно ж. Українська мова після війни буде 100% заповнювати публічний простір. Ну, але якщо людина не хоче переходити на українську, бо вона з дитинства говорить російською, їй комфортно цією мовою говорити. Та навіть ті люди, що говорять російською, все одно вони будуть підтримувати українську мову. І їхні діти все одно будуть розмовляти українською мовою. Але з розумінням ставтеся до військових, до воїнів, що розмовляють російською. Їм потрібно робити якісь там жести доброї волі. А що краще, російська мова чи суржик? Суржик. Я сам з Житомирщини, я розмовляю з суржиком. Так, ви в своєму телеграм-каналі завжди, коли збираєте на щось кошти, то ви дякуєте всім тим людям, які воюють або допомагають фінансово, всім іншим, ви говорите, щоб вони йшли геть. Ось така радикальна позиція. Як ви ставитесь, або що ви хотіли сказати тим українцям, які не відчувають в собі сили, що вони можуть йти і захищати на фронті Україну? Друзі, теж хотілося б звернутися до деяких актерів, больших і малих. Запам'ятайте, друзі, ті, що не воюють і не допомагають армії, не мають ніякого відношення ні до війни, ні тим більше ви не будете мати жодного відношення до перемоги, коли яка обов'язково прийде. Я про це наголошував не один раз. Я бажаю їм не відвертати очі, коли вони щоранку дивляться в дзеркало і чистять зуби. Тому що, мені здається, людині має бути соромно. Якщо вона фізично здорова, розвинена, має якісь навики, які могли знадобитися на фронті, або має якісь зв'язки та впливи. Наприклад, я перебуваю зараз в госпіталі, да? Я от лікуюсь. Я не бачу половину те, що в мене тут відбувається. Я для свого підрозділу і для військових взагалі працюю десь в день 20 годин на добу. Тобто я все роблю, піднімаю всі свої зв'язки, всіх своїх знайомих, там якихось далеких родичів, десь шукаю в інтернеті. Я всю свою енергію я направляю на допомогу фронту. Якщо я не можу зараз стріляти, якщо я не можу зараз там витягати поранених, накладати турнікети, робити тампонаду, я всю свою енергію маю спрямувати на допомогу фронту. Коли ці люди зрозуміють, що якщо ти не можеш вистрілити, нічого страшного тут немає. Не всі ми народжуємося лицарями. Є люди, там, гречкосії, там, ще щось. Всі вони можуть допомагати фронту. І коли всі це зрозуміють, ми переможемо, я думаю, десь за тиждень. Тобто оцей ваш посил, він стосується більше тих людей, які взагалі нічого не роблять. Да, ні да. Донатять, ні використовують свої зв'язки, ні протестують. Так. Да. Це, звісно, це люди, які обрали таку позицію. Пам'ятаєте, як Майдан коли був, да? Люди розділялися, які приймають участь в боях з режимом Януковича. Ті люди, що вболівають за тих, хто б'ється на Грушевського. І ті люди, які дивляться це все по телеку. От і так ділиться, плюс-мінус так ділиться світ. Хтось кидає камінь. Хтось надає медичну допомогу, хтось підвозить волонтерку, а хтось йде на три букви. От так це все працює. Ця війна для нашої нації, для нашої країни – це горе чи це шанс? Це шанс, звісно. Я вважаю, це великий шанс. По-перше, ми вже розірвали назавжди всі цю пуповину, яка невидима, яка нас пов'язувала, цей ланцюг, який пов'язував нас з Росією сотні років. Він розірваний. Гордієв узел розрубан.
все, нас більше нічого з цими людьми не поєднує, ми різні. Ніхто у світі більше ніколи не скаже, а Україна – це де? А, це около Росії, да? Ні, такого ж ніколи не буде. Ми пишаємось сьогодні, ми вищі сьогодні стали. Це, звичайно, це шанс. Яке це горе? Це великий шанс. Якщо це сприймати як горе, то ви плюндруєте пам'ять всіх тих людей, які загинули в цій боротьбі. До речі, ви навчилися на цій війні втрачати? Так, звісно, я нічого не втрачав, розумієте? Я знаю, що всі люди, які загинули, колись прийде час, я з ними з усіма зустрінуся. Нічого не втрачав. Але ж у вас є якісь емоції, коли ви знали людину, ви з нею провели певний час разом, людина стала для вас другом, і тепер її немає? Ну, я зустрінуся з ним трохи пізніше. Ну, що є людське життя, да? Там середній вік людини 60 років, да, якщо не помиляюсь, чоловіка. Ну, це, ну, мені там 40 років, досить мені через 20-25 років, якщо мене не вб'ють, я зустрінуся з цими всіма людьми, яких я любив. Це досить таке. Вам 40 років? Ну, під 40, да, 37 чи 38, я не пам'ятаю. 85-го року народження. 37. Армія зразка НАТО. Зараз українські військові, українська армія, вона може претендувати на те, що вона вже відповідає всім зразкам НАТО? Чи, можливо, вона вже сильніша, ніж НАТО? Слухайте, я думаю, що армія НАТО ще повинна рівнятися на армію України. Ці країни НАТО, які ніде ніколи не воювали, ці парамедики там з Європи, які мене навчають парамедицині, які не знають, що таке навіть авіаналіт. Там приїжджали з США парамедики, які воювали в Афганістані проти маджахедів, які в них кидались там каміннями, палками. Ну, це ж смішно. Типу, українська армія сьогодні є зразком для НАТО, а не НАТО зразком для української армії. Наш досвід війни в 100 разів вище, ніж досвід всіх країн Європи. Ну, що вони нас розповідають і чому вони нас учать? Це смішно. Україна після перемоги якою буде? Буде якийсь час, роки три, у нас будуть хвилювання, багато зброї у людей і багато зброї у людей, у яких варто, аби цієї зброї не було. Три роки потрібно це буде все пережити. Як після Другої світової війни, там був якийсь розгул злочинності, щось таке, по-моєму, якщо не помиляюсь, 46-49 рік. Потім все-все налагодиться і почнеться економічний, демографічний бум в нашій країні. Економіка, гроші з усього світу підуть на розбудову нашої держави. Люди зрозуміють, хто вони є в цьому житті, які пріоритети для них головні, які пріоритети на першому місці. І все тоді зміниться. Я бачу Україну як потужну парамілітарну державу, як щит Європи, який захищає Європу від цього азійського варвара. І Європа має за цей щит заплатити. І вона буде платити. І наостанок я запитаю вас, чия у вас зараз мрія? Всі мої мрії завжди збувалися. В дитинстві я мріяв стати сильним і аби мене поважали. Ну, ця мрія збулася. Але потім я зрозумів, що навіть якщо я сильний, і якщо мене там поважають, або той, хто потрібно, мене їх боїться, то все одно я син нації свінопасів. Тобто, ну, українців ніхто ніколи раніше не поважав. Нас вважали якимось там заробітчанами по Європі, потім українці вважали залівателем бетону в Москві і тому подобне. І я, моя мрія була, аби мою націю поважали, аби моя нація була сильна і аби мою націю боялись наші вороги. І сьогодні моя мрія теж збулася. Ну, хіба не збулася моя мрія? Збулася. Сьогодні українського військового поважають всі. Ось моя мрія. А далі я мрію про сильну українську державу, про українську родину, де буде там по двоє, по троє дітей, про сильного батька і голову цієї родини, про люблячу матір, дружину свого чоловіка і матір своїх дітей, про нормальну здорову систему освіти.
про сильну армію, нормальну, без радянської цієї дідовщини, про збереження української природи, лісів, про повагу одне до одного і до самого себе. Про це я мрію сьогодні. Ну, оскільки ваші дві мрії вже збулись, то я сподіваюся і думаю, що наступні мрії обов'язково збудуться також. Івана, я вам дякую за інтерв'ю. Дякую. Мені було дуже цікаво. Це був спецпроект «Апостроф ТВ Воїни». Сьогодні нашим гостем був Іван Залізняк, військовослужбовець ЗСУ, співзасновник громадського руху «Традиція і порядок», блогер, парамедик та екс-азовець. Дякую вам.